Надзвичайно приємно, що ви сьогодні завітали до нас, до аматорського театру «Дзеркало». Мене звуть Дмитро Гусаков, я художній керівник та режисер цього театру протягом вже 2 років. Протягом 2 років було здійснено постановку 8 театральних робіт. 3 з цих театральних робіт їздили на різноманітні фестивалі. Загалом було приблизно 10-11 фестивалів за ці 2 роки. І 3 з цих фестивалів були за кордоном, 2 в Румунії, а 1 у Литві. Для таких фестивалів актуальні вистави, які будуть зрозуміли чи без тексту, чи майже без тексту. Тому у нас сьогодні вистава «Ніч проти Івана Купала» за Миколою Гоголем, в якій надзвичайно багато дії сценічної, цікавої, ефектної. У нас є одна велика тканина, яка перетворюється на різні, на багато різних штук різних. І актори, які майже не говорять, а в основному діють. В принципі, ми намагаємося розвиватися, придумувати якісь нові шляхи розвитку акторів. Так було здійснено театральний клуб, почав роботу, etc. Зараз він трошки припинив, але ось у травні місяці ми плануємо знову таки, щоб він почав робити. В цьому театральному клубі ми збираємось та передивляємося вистави світових режисерів, світових театрів, обговорюємо, ділимося своїми враженнями від цих вистав. Та також ми намагаємося влаштовувати один раз в місяць, може, якщо дозволяє нам час, двічі в місяць різноманітні тренинги, акторські майстер-класи, на яких запрошуємо режисерів з Хмельницького, акторів з Хмельницького. Навіть в того року до нас приїздила режисер, дівчина із Києва, проводила такий майстер-клас. І на ці майстер-класи можуть прийти всі, хто забажають. Ми постимо наші пости у соціальних мережах, і люди можуть просто прийти і подивитися. Тобто ми намагаємось так не замикатися тільки на театрі, а робити якусь таку суспільну справу, долучати людей до театрального мистецтва взагалі. Серед акторів є і, як, скажімо так, студенти, та люди, які навчаються, так вже і більш старші люди, так, наприклад, є декілька людей, яким вже там більше ніж 40 років, так близько, вони вже, скажімо так, знані люди в своїй галузі. Є один головний бухгалтер з фірми, там є директор IT-компанії невеличкої, тобто є, ну, різні, є художники, є і творчі люди, у яких є творча професія, скажімо, інша, наприклад, є там музиканти, але вони приходять і грають у Народному театрі, тому що для них це, ну, ніби таке, це, по-перше, спілкування з іншими людьми, це цікавий час, і це можливість ще в останні роки, це ще можливість, якась можливість побачити та поспілкуватися з іншими людьми, іншими народами, побачити інші країни. Тому, в принципі, дуже різноманітний контингент, але, скажімо, звичайна основа, тому що театр молодіжний, звичайно, ми намагаємося долучати людей, ну, скажімо так, більш молодшого віку, ну, не дітей, звісно, а студентів, десь там 20, 25, 30 років. Контингент дуже різний. Хто ви за професією? По професії? Ну, у мене 2 образування. Одно – дизайнер швейних изделий, а второе – психолог. А працюю я, у мене маленький магазинчик рукоділля, так що я не работаю ні по первой, ні по второй. Ну, можна сказати, що работаю по первой, тому що делаю хендмейдовські изделия. Там куклы, игрушки всякі. Чому ви вирішили грати у Народному театрі? А я завжди хотіла грати в театр.
Причем с детства, ну как-то у меня просто не сложилось пойти в профессиональные актрисы, поэтому, естественно, что я всегда играла сначала в школьном театре, потом в студенческом театре, а потом, когда дети стали не такие уж маленькие, чтобы их можно было одних оставить, я пришла в Народный театр, я давно здесь. Какие роли вы уже сыграли у Народного театра? Ну, много ролей. Начну с конца, потому что так легче будет вспоминать. Вот недавно у нас состоялась премьера «Клоунада. Балаган» по пьесе Красногорова. Вот у меня была там роль Коломбины. А еще до этого, то есть Коломбина – это веселая, шебутная женщина, это итальянский персонаж итальянской комедии. То есть это у меня была одна роль – клоунесса. До этого у нас была премьера «Рок-н-ролл на закате», я играла бабушку. Ну, не бабушку, а женщину так солидного возраста, так лет 60, которая очень хочет научиться танцевать, но у нее не получается. А еще до этого, ну, я играю вот Ивана Купала, сейчас я играю ведьму. Были какие роли? Ну, роль мадам в «Восьми любящих женщин», в «Покаивках» играла. Ну, наверное, всех списком я не буду перечислять всех ролей, разные роли были. В том числе и самая первая роль в этом театре была роль манекена. Это тоже надо уметь, постоять так полчаса. Яка роль вам найближча? Ведьма, моя любимая роль. Ведьма, Баба-Яга, вот то, что я люблю больше всего. А чему? Да почему, ну как почему? Ну ведьма это же самое интересное. Это персонаж не добрый, не злой, в меру пакостный, в меру сочувствующий. То есть ведьма это женщина, это как женский образ, который выпускает на все самое тайное, самое такое женское, которое можно выплеснуть наружу, а не затаить в себе. Поэтому ведьма – это здорово, это интересно. Скажите, пожалуйста, чи доводилось вам играть в жизни? Конечно, мы все играем в жизнь. Я всегда говорила, что все актеры – шизофреники, поэтому они свою как бы часть какой-то натуры выплескивают в ту роль, как бы проживают один образ, потом второй образ. Ну, это своеобразно выплеснутая шизофрения. Много образов, которые живет в себе, которые нужно показать. А в жизни мы живем, в жизни мы играем какую-то там третью роль. Особую. Там, на работе одну, с родителями вторую, где там с детьми третью. Так что... Кто вы за профессией? Я за профессией программист. Я працюю в IT-сфері, ми робимо там сайти, ну і всякі такі різні супутні до сайтів програмне забезпечення. Чому ви вирішили грати у Народному театрі? Ну, це взагалі дуже, можна сказати, така далека історія. Ще з самого дитинства мені подобалося грати всякі ролі, в основному вдома, перед мамою, коли там погана оцінка, чи коли щось розбив, треба ж сказати, що це не я. Ну, в общем, взагалі, вже коли я став більш дорослим, вибрав трошки інший шлях, але з часом зрозумів, що дуже велике психологічне навантаження і потрібно мати якусь розрядку. Ну, я вибрав для себе от такий от шлях для реалізації, для відпочинку, ну, як хобі, можна сказати. Ну, мені це дуже подобається, можна так сказати, це моє, ну, можна сказати, що це моє друге життя. У яких фестивалях ви брали участь? Я побував всього лише на 4 фестивалях за час, поки я приймаю участь, ну, в Народному аматорському театрі. А це був фестиваль, перший наш самий, в місті Кременчуг, театральна весна, а потім ми були в Прилуках на «Мрій домі». І два закордонних фестивалі минулого року в листопаді, здається, це був фестиваль в місті Рокішкіс, Литва. І от ми буквально щойно повернулися з Румунії, з міста Алба-Юлія. Там був третій фестиваль «Аполо» міжнародний. Ну, собственно, це все.
Чим відрізняється український народний театр від закордонного? По-перше, бюджетами. Це одразу видно, тому що тут ми більшість реквізиту, більшість якихось речей збираємо самі. Нам майже ніхто не допомагає, тобто люди, які беруть участь в театрі. Помагає будинок культури, звичайно, виділяють певне фінансування, але для якогось серйозного, для якихось серйозних рухів там цього, на жаль, недостатньо. Тому ми своїми силами докупаємо певний реквізит, якщо потрібно бюджет поїздки там і так далі. Це по-перше. По-друге, звичайно, відношенням людей. От ви знаєте, за кордоном, особливо в Литві, в Румунії це не так сильно було видно, а в Литві там маленьке місто, де ми виступали, де був фестиваль, проходив там 13 тисяч населення. Але зали були повні, набиті повністю. Тобто в нас такого немає, на жаль. Тобто в нас в Хмельницькому люди не так якось ставляться до аматорських театрів, можливо, до академічного якесь інше відношення. До нас, на жаль, глядач не так активно йде. Я звертаюся до глядача, особливо до юних глядачів. Приходьте до нас на вистави, пізнавайте нове. Пізнайте чарівний світ театру. Ми вас чекаємо.